Окупаційна влада раптово закрила Кримський міст. У мережі публікують кадри, на яких видно, що над мостом здіймається дим. Причиною окупанти називають військові навчання, які відбуваються у районі. Нагадаю, що минулого разу за 3 місяці після їхніх навчань міст вибухнув. Вранці в акваторії Чорного моря атакували російський розвідувальний корабель «Іван Хурс», повідомляють ЗМІ. За інформацією російських медіа, в атаці брали участь 3 морські безпілотники. Про пошкодження інформації наразі немає. 64 рази минулої доби російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 271 снаряд з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Поцілили у житлові квартали, а також в об'єкти соціальної інфраструктури в Бориславському районі. За добу 2 людини загинули, ще 3 дістали поранення. Херсон ворог атакував 11 разів. Минулої доби російські окупанти завдали ударів по Чугуївському, Харківському, Куп'янському районах Харківщини. Пошкоджені школа, офісні будівлі, будинок вчителя, приватні будинки, гаражі, транспортні засоби. Вибухову травму отримали 2 людей, вони госпіталізовані. Під ворожим ударом вчора були також Нікополь, Марганецька та Мирівська громади Дніпропетровщини. Агресор гатив з важкої артилерії. Люди, на щастя, не постраждали. Пошкоджений готель та 6 приватних будинків, 4 господарські споруди потрощені, 1 зруйнована, розбитий газопровід. Ворог завдав авіаударів по Запорізькій області. Під вогнем росіян були 8 населених пунктів області. Зруйновано 26 цивільних об'єктів, приватні будинки та квартири. Люди, на щастя, не постраждали. Ніч на Білгородщині в РФ минула неспокійно, зізнається губернатор Гладков. Каже, була велика кількість атак безпілотників. Є пошкодження у самому Білгороді, а також в Борисовському, Білгородському районах. Зокрема, у Грайворонському окрузі пошкоджений газопровід.